Одеській опері – це авторська програма, укладена винятково із творів Василя Барвінського. І виконають її саме у день народження видатного композитора, педагога та організатора музичного життя і професійної освіти Галичини першої половини ХХ століття. Наталія Дитюк, Мирослав Драган, Оксана Рапіта, Ярослав Мигаль та Йожеф Ермін чекатимуть на вас вже завтра, початок дійства 19:00.